Вітаємо вас на першому міському. Ви дивитеся «Консиліум». І на календарі 6 грудня. Це два свята, які відзначає сьогодні вся українська спільнота. Це День Збройних Сил України та День Святого Миколая. Вперше за новим церковним календарем відзначається у 2023 році саме 6 грудня. Символічно, що в один день ми вшановуємо наших захисників та святкуємо День щедрості та доброти. Нехай Святий Миколай приносить нашим бійцям силу і захист, та кожному з нас світлі подарунки віри, надії та любові. Саме навколо цих свят Дня Збройних Сил України та Дня Святого Миколая будуть сьогодні і наші теми з нашими експертами, як і зазвичай, найкращими не тільки в нашому місті, в області, а й загалом в Україні. І я рада вітати в нашій студії вже першого гостя. Це Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру ПРОМЕД, викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю вас знов в нашій студії. Зазвичай на початку декілька новин для глядачів, може і вам буде цікаво їх почути. Також. Ми вам розповідаємо майже кожного разу, що наші бійці і наші люди, що постраждали від агресії росіян на українській землі, лікуються і реабілітуються за кордоном. І от ще 19 українців евакуювали на спеціалізоване лікування та реабілітацію за кордон. Пацієнтів приймуть медичні заклади Австрії, Данії, Німеччини, Норвегії та Польщі. Рейси здійснюються щотижня від початку повномасштабного війни. За цей час у межах співпраці МОЗ та Єврокомісії за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Уряду Польщі та багатьох партнерів за кордону вдалося евакуювати спеціалізованим медичним транспортом понад 4 тисячі українців. Детальніше про те, як постраждалим від війни українцям потрапити на лікування до закордонних клінік, шукайте в інтернеті на офіційних джерелах, а також на сайті МОЗ. Ще одна добра новина. В Україну доставлено понад 200 тисяч доз омікроспецифічної вакцини проти COVID-19 для безоплатних щеплень. Це оновлена версія вакцини Comirnaty від американської компанії Pfizer, адаптована спеціально для захисту проти штаму омікрон коронавірусу SARS-CoV-2. Вакцину в країну доставив дитячий фонд ООН. Вона буде розподілена між усіма областями. Загалом, з початку епідсезону, який зазвичай починається в Україні в жовтні, понад мільйон українців вже захворіли на ГРВІ, грип та COVID-19. Нагадаю вам, загальний рекомендований курс з первинної вакцинації проти COVID-19 та першого бустера – це 3 щеплення. Перший бустер вводять через 5 місяців після первинної вакцинації. Для групи ризику тяжкого перебігу COVID-19 рекомендовано отримати ще один додатковий бустер, якщо минуло понад 6 місяців після попереднього. Потребу у додатковому бустерному щепленні визначає лікар з огляду на стан пацієнта та епідеміологічну ситуацію в країні. Ну і ще одна новина. Вже майже 800 медзакладів первинки в Україні надають допомогу людям із психічними проблемами в рамках програми медичних гарантій. Це майже 8 тисяч лікарів, що пройшли спеціальне навчання за керівництвом MHGIP. Це такі сімейні лікарі, педіатри або терапевти, що можуть оцінити психічний стан пацієнта. Давайте подивимося на карту, як загалом розподілилися ці цифри. Ці лікарі можуть надавати медичну та психологічну допомогу людям із проблемами ментальними і здійснювати лікування за допомогою ліків або психологічних втручань, навіть надавати короткострокову психологічну підтримку, щоб знайти медичний заклад, де можна отримати безоплатну психологічну допомогу, скористайтеся картами медичних закладів на сайті Національної служби здоров'я України. Ну і перейдемо вже до теми основної нашої програми. І вона, знаєте, вона дуже пов'язана наразі так з тими новинами, що зараз почули наші глядачі. Нагадаю, в студії з нами Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру ПРОМЕД, викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. І нагадаю, що саме про реабілітацію з паном Відаді ми говоримо.
І сьогодні, з огляду на те, що сьогодні такий важливий день в нашій країні, День Збройних Сил України. Це, насправді, знаєте, для мене це справжні Миколаї, які наближають те найбажаніше, що всі ми хочемо, це перемога України в цій війні. Будемо говорити про реабілітацію військових, так? І давайте от одне питання перед тим, як ми подивимося сюжет про центр. Пане Відаді, наскільки вже ви включилися в цю роботу? Скільки пройшло військових реабілітацію саме у вашому центрі? З початку повномасштабного вторгнення ми співпрацюємо з військовослужбовцями, надаємо послуги з реабілітації ще з кінця квітня минулого року. І за цей період, може хтось скаже, що це небагато, але для нас це дуже багато. Пройшло вже 200 військовослужбовців через нас. Це були переважні більшості поранення важкі або середньої важкості. І це були досить такі серйозні виклики для нас, як для фахівців, з тими травмами, з тими пораненнями, з якими в цивільному житті ти ніколи не зустрінешся. Насправді, допомога навіть одній десятку людей, особливо цих людей, що нас захищають, це дуже важлива робота. І ми дякуємо вам за те, що ви проводите. Ми розуміємо, ми зараз саме про це і поговоримо, наскільки це довготривалий, важкий і дійсно потребуючий справжніх спеціалістів шлях. Давайте перш ніж про це поговоримо, подивимось сюжет. Да. Поначалу є сили на пару кроків, потім вже сили втрачаються, тобто мені вже тяжко передвігатися. Військовослужбовець Віталій Маслов проходить курс реабілітації. У січні на Бахмутському напрямку чоловік отримав кульове поранення в спину. Одиночний був вистріл, прицельний був. Ну, так попало, що в бронежилет рикошетом попало мені в позвоночник. Мої побратими несли 2 кілометри, занесли в машину. Так я попав в лікарню Бахмут. Зараз Віталій вчиться наново ходити. Каже, після 2 місяців тренувань помічає перші результати. За цей період я багато чого змінилося. Я можу ставати упор, тобто в мене в ногах вже є, болів нема. Ну, болі тільки в мене залишилися в лівій нозі, так що вона саме перша в мене вона, була повріжена. З початку повномасштабної війни до реабілітаційного центру, в якому відновлюється Віталій, звернулися понад 200 військовослужбовців. У медзакладі кажуть, бійці здебільшого потребують лікування травм опорно-рухового апарату. Згідно того, яке в них є поранення, ми призначаємо лікувальну фізкультуру, гідрокінезотерапію, зменшення больового синдрому, якщо він наявний, на апараті Тесла. Є апарати пасивної розробки, апарати, які вертикалізують наших військовослужбовців та відновлюють ходу та опору. Медики реабілітаційного центру кажуть, кожному пацієнту підбирають індивідуальний план тренувань. Для військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб терапія тут безкоштовна. Отже, пане Відаді, дивіться, на війні багато героїв так отримують поранення різного ступені. Тяжкості, звичайно, людям надається допомога в шпиталях. Це перші є бойові наші медики, про яких ми також невтомно говоримо і дякуємо, що вони роблять надможливе в умовах небезпеки для самих себе. Так, вони витягують тих поранених, надають першу допомогу. Все це ми розуміємо, але потім якось забуваємо про те, що от як і герой нашого сюжету, людина отримала першочергову допомогу і нібито лікувати там, от прям лікувати, ну вона якісь там отримала терапію, пігулки, огляди систематичні повинна проходити, але це ще не та людина, що готова встати на ноги і піти воювати знов, як вони хочуть, або працювати десь. Розкажіть, будь ласка, що саме ви робите для реабілітації військових? Які це види реабілітації, про які ми можемо сьогодні говорити?
Дивіться, щоб доповнити той маршрут, який ви описали, я вам скажу, що це набагато більше ланок в цьому маршруті, і поки цей військовослужбовець потрапить до нас на реабілітацію, може пройти місяці. Місяці і лікарні. Тобто в нас нерідко бувають такі випадки, коли військовослужбовець проходить через 4-5 лікарень, через 4-5-6 міст нашої країни до того, як він потрапить саме на реабілітацію. Зайве казати, що реабілітація повинна бути з самого першого шпиталю, тобто в самому першому відділенні, як тільки його стабілізували, провели всі хірургічні втручання, треба вже допускати до нього фізичних терапевтів. Ви маєте для на увазі мирну територію? Як казав чоловік військовий з сюжету, він каже, що його поранили, доставили до Бахмутської лікарні. Я впевнена, що в Бахмутській лікарні, по-перше, там нема коли просто підняти голову від поранених, а по-друге, не кожен спеціаліст з реабілітації, а ми вже з вами говорили в ефірі, що їх не так багато, людина поїде на передову це робити. Так, ми маємо на увазі вже більш-менш таку стабільну область, де немає бойових дій, так? Так, дивіться, вперше, як от для прикладу, Бахмутська лікарня, це так званий стабілізаційний пункт, який знаходиться прямо перед лінією фронту, ну там 10-15 кілометрів від лінії фронту. Це там, де можуть зупинити кровотечу, можуть стабілізувати стан для того, щоб вистачило часу для того, щоб доправити цього пацієнта, цього пораненого до більш спеціалізованої життя, лікарні. Життя, скажімо так. Так, тут рятують життя, тут стабілізують його. Далі вже більш стабілізовано його везуть до там за десь 100 або трошки більше кілометрів до більш спеціалізованої, більш готової для цього шпиталю чи лікарні. І для кожного регіону це є свої такі визначений центри. Такий пункт, так? Визначені такі хаби. Там також він не може знаходитися довго, тому що, на жаль, потік є інших поранених. І його далі переправляють вже по інших містах, де є, ну, скажімо так, повністю тилова територія, де є більша кількість фахівців вузького напрямку, і де йому можуть надати більш кваліфіковану. І тут вже, так, може включитися реабілітолог. Так, коли ми кажемо, що цей поранений буде знаходитись на стаціонарному лікуванні там десь місяць, 21 день, або хоча б 2 тижні, тут вже потрібні фізичні терапевти. Ми розуміємо, я розумію те, що, зважаючи на те, що це, по-перше, молода спеціальність, а по-друге, стан війни диктує нам такі навантаження, які ми не могли прогнозувати в мирний час, то в нас просто немає такої ні кількості, ні навченості спеціалістів, які можуть ці всі ланки заповнити. Але, на жаль, ситуація є такою, що ми втрачаємо багато часу для відновлення цього пацієнта. Ми всі кажемо про золоту годину евакуації, так, але такі ж самі години після стабілізації його стану, вони також золоті. А кожна втрачена година, кожна втрачена доба без реабілітації – це тиждень або місяць на відновлення тоді, коли вже ця людина потрапить до цієї реабілітації. Тобто з самих перших годин людина потребує фізичного відновлення. І ми розуміємо, так, також з вами говорили про це в минулому ефірі, про те, що, по-перше, ми навіть не знаємо можливостей людини, як вона може реабілітуватися до того стану 100%, в якому була до поранення, так, бо тому що можливості людського організму, вони безмежні, і за допомогою експерта і спеціаліста на ми можемо просто відновити людину по максимуму. В різний час, так, але розуміємо, що якщо втратили ці години, як ви кажете, що може так і не статися, просто не дати шанс людині в подальшому. А ця людина, ну, ми сьогодні говоримо про військовослужбовців, вона, ну, просто має на це не те, що 100% таку допомогу повинна мати, вона 1000% допомогу повинна гарантовану від держави мати, тому що захищала мир, спокій і взагалі все життя, що вирувало в той час, коли вона була на передовій. Скажіть, будь ласка, як саме ви реабілітуєте за допомогою яких методів, тому що зараз багато про це говориться, на державному рівні велика увага приділена розвитку саме цього напрямку, бо зрозуміло, я так думаю, що не
вистачає, почули ваш голос реабілітологів, що не вистачає спеціалістів, галузь недорозвинена ця, почали звертати на це увагу. Що саме ви робите? Тому що я так розумію, що ви під своїм керівництвом цю структуру вже організували. Так, ми вже її організували. Це все, що ми робимо, це все науково-доказові методи, і ми керуємося вже існуючими протоколами реабілітації тих чи інших поранень. На жаль, ці протоколи не українські, це те, що я знаходив, перекладав як валідні протоколи інших країн, наприклад, Сполучених Штатів чи Ізраїлю, і те, що ми перекладали і адаптували до себе, але там ми розуміємо, на якому етапі, яке потрібне втручання, чого не можна робити, на якому етапі, і ми розуміємо повну дорожню карту з критеріями оцінки переходу з одного етапу реабілітаційного на інший, що нам робити. Але це було зроблено за моєю роботою і моїх співробітників, коли ми все це перекладали, адаптували і так далі. На жаль, в нас поки що таких протоколів нема. Я розумію, що колись весь світ буде навчатися в нас, тому що такої кількості клінічних кейсів, такої інтенсивності бойових дій, кількості поранених, звісно, наразі немає ніде, окрім нашої країни. Але зараз нам приходиться звертатись до досвіду інших країн, де це вже було налагоджено, і якось адаптувати до своїх потреб. Ми надаємо послуги насамперед з реабілітації опорно-рухового апарату, але також в нас є пацієнти з пораненнями центральної нервової системи, як, наприклад, Віталій, який був у нас в сюжеті, це було поранення спинного мозку. У нас є поранення черепно-мозкові травми і поранення легень, внутрішніх органів. Тобто все. Просто насамперед в переважній більшості це опорно-руховий апарат. Ми використовуємо методи активної реабілітації, тобто терапевтичних вправ, апаратної фізіотерапії, апаратних методик, які допомагають відновлювати опору, рух, баланс, координацію і таке інше. У нас дуже потужна така апаратна насиченість, але в першу чергу, якщо подивитися, як працює центр, то ми побачимо, що більшість часу, більшість наших фахівців просто працюють сам на сам з пацієнтом. А його треба підтримувати, йому треба казати, як тобі стати, як тобі ходити, як тобі ходити з милицями, з ціпком і таке інше. Тобто, в першу чергу, це фахівці, розуміння того, що треба робити зараз і до чого треба йти далі. Всі ці методи, і ерготерапію, і кінезотерапію, все це використовуєте вже у практиці, так, з тими насиченістю апаратів, які ми побачили. Це просто от такий тандем, коли включаються експерт, поранена людина, застосовуються от такі допоміжні засоби, і ви можете йти певним шляхом до відновлення. Ну, як ви сказали, по-перше, це рухові навички, якісь у побуті, як ходити, як дістатися з місця на місце і таке інше. Так, все починається з дуже простих речей. Коли ми кажемо про ерготерапію, це тренування побутових або професійних навичок. Навичок, які потрібні кожній людині для того, щоб жити в суспільстві і якось приймати активну участь в житті суспільства. А давайте зробимо ремарочку, таке красиве слово – ерготерапія. Якщо можна, я знаю, що ви можете годинами як лектор про це розповідати. Якщо можна, давайте пояснимо, що це за терапія, декількома словами, бо говоримо про це вже вдруге, щоб телеглядачі, які дуже далекі, зрозуміли. Якщо перекладати близько до дослівного, то це буде заняттєва терапія. В англійській мові ерготерапевт називається occupational therapist, тобто той терапевт, який навчає, тренує людину простим побутовим навичкам. Наприклад, навички ходи – це буде ерготерапія. Навички їсти, тримати ложку або причісуватись, або надягати шкарпетки. Навички стояти вертикально, балансувати. Навички того, як ходити по сходах. Навички того,
як використовувати свої руки там для того, щоб одягатись. Тобто ти дуже розуміємо, прості. Що такі прості речі, які ми все життя вчилися з дитинства до тих років, в яких ми живемо, все це в окремий момент людина втрачає, і ви повинні як дитину навчити наново все це, але більш швидко, тому що тоді в нас були роки, щоб почати ходити там з немовляти там місяці, там до першого, там другого року, але тут же ми не маємо такого багато часу. Ну, реабілітація може тривати довго, але ми розуміємо, що це ми повинні зробити швидко, так? Це саме те, про що я казав, коли я казав про час, який не можна втрачати. Розумієте, кожна наша складна навичка, якою ми користуємось дуже просто і навіть не задумуємось про неї. Ви ж не задумуєтесь, як ви ходите. Да? Так, або це, їм, або беру. Це дуже складна навичка, і вона має такі тимчасові зв'язки в нашому головному мозку. Ці тимчасові зв'язки, вони рвуться, вони забуваються, якщо ми не використовуємо цю навичку. Навіть якщо просто лежати тиждень, не маючи там якихось травм чи захворювань, то просто потім встати з ліжка буде дуже складно. Хоча б тиждень. А коли ми кажемо про місяці, то розумієте, навчити людину заново користуватись своїми руками, користуватись своїми ногами, це дуже складна задача, і вона потребує значних зусиль, як з боку фізичних терапевтів, ерготерапевтів, так і з боку самої людини. Це набагато важче, ніж піднімати штангу в тренажерному залі. Тобто хлопці, вони пітніють, вони червоніють, вони деякі плачуть просто тому, що це дуже складно. Але це ті навички, які ми повинні відновити. Повинні відновити першочергово, щоб не втратити цю можливість. Коли ми говоримо зараз про травму, багато говоримо про ампутацію. От скажіть, будь ласка, пане Віддаді, чи є певний кейс того, як відновлювати людину, яка має протези? Протезують, ну, по-перше, вона повинна правильно вилікуватися і прийти до моменту протезування, так? І все одно, як ви сказали, вже повинні підключатися реабілітологи. По-друге, ми розуміємо, що людина стає над людиною і в неї з'являються кінцівки не свої, не природні, з якими потрібно теж якось ужитися і почати з ними функціонувати комфортно для себе. Так? І я так розумію, що це ж теж період реабілітації. Тут так само, як і в будь-якому пораненні, реабілітація починається з хірургії. Нещодавно я зі своїми фахівцями, ми були на дуже класному саміті в Києві з питань реабілітації осіб з ампутаціями. Там виступали фахівці зі Сполучених Штатів, і вони дуже класні давали протоколи. І те, що мені запам'яталося більш за все, це те, що першого разу фізичний терапевт приходить до пацієнта, якому ампутували кінцівку, на третій день після операції починає бинтувати цю куксу. І потім кожного дня він її бинтує, бандажує для того, щоб сформувати правильну куксу, для того, щоб вона припасувалась до протезу. У нас, на жаль, є випадки, коли проходять місяці, і з цією куксою нічого не роблять. Тобто там з'являються післяопераційні рубці, там неправильно формуються м'які тканини, і треба дуже довго працювати для того, щоб цю куксу сформувати для протезу. Тобто ми будемо казати про те, що реабілітація в ампутованих, вона має етапи одразу після операції, етап перед протезної реабілітації і етап реабілітації, коли вже протез надягли, коли вже протез є, чи то тренувальний протез, чи то постійний протез. І цей період реабілітації, він пронизує весь період надання цих послуг від ампутації до повноцінної ходьби на протезі. Він може бути досить тривалим. Дійсно, як ви кажете, це українським фахівцям буде потрібно писати вже просто посібники і книги про те, як це робиться, тому що знаємо, говорили свого часу також в своєму в проєкті «Консиліум» про те, що якщо взяти дітей, які ростуть ще в процесі того, як мають протези, це потрібно декілька років проходить змінювати цей протез вже на інший, тому що
організм росте, дитина росте, і кожного разу їй треба в це проходити, цей етап. Це, звісно, навіть уявити складно, не те, що пройти цей шлях. І ви знаєте, я хочу вас спитати, от наразі ви кажете, що є такий шлях, і повинен підключитися спеціаліст. У вас комплектований штат, і ми знаємо, що якщо людині цей прорахований шлях реабілітації, ви підключаєте мультикоманду, то в інших закладах не маємо, так? І я знаю, що ви вже приймаєте участь в таких громадських обговореннях. От нещодавно і в нас у місті пройшов такий великий збір, так, щодо того, як реабілітувати військових, людей взагалі, що постраждали від агресії, вже ділитися цим досвідом і переносити його на інші команди. Так, дійсно. Нещодавно ми проводили наше громадське об'єднання, Асоціація реабілітаційного менеджменту проводила конференцію по трьох дуже цікавих панелях. Це була панель про проблеми надання реабілітаційної допомоги, це була панель про підготовку кадрів в реабілітації, також панель про доступ для людей з інвалідністю до соціальної мережі, тобто інклюзивність, можливість використовувати транспорт, вулиці, а також адаптивний спорт і таке інше. Це була наша перша конференція, але вона була дуже потужна по своєму складу, по представництву і державних органів, і волонтерів, і надавачів реабілітаційних послуг. І ми дуже багато з цієї конференції винесли, і дуже багато буде зроблено за висновками цієї конференції. По-перше, ми будемо продовжувати, тобто ми об'єднали зусилля надавачів реабілітаційних послуг з передових реабілітаційних центрів. Ми з нашим президентом Асоціації реабілітаційного менеджменту професором Ольгою Геннадіївною Юшковською, вона завідувачка кафедрою фізичної реабілітації, фізичного виховання та спортивної медицини. Ми розроблюємо і будемо з наступного року вже впроваджувати навчання для таких фахівців, тобто з різних кінців не тільки нашого міста, але й всієї країни, навчанню реабілітації, тобто вже для лікарів, для фізичних та ерготерапевтів, для фахівців з протезування будемо надавати ці послуги. Разом з тим, ми також продовжуємо навчатися самі. Як я казав про фахівців зі Сполучених Штатів, ми вже домовились з ними про... Певне, так, навчання там буде, і ви зможете вже, як це сказати, ланкою передачі саме цих знань, так? Розуміємо, що наразі дуже багато доступно різних абсолютно таких реабілітаційних курсів. До речі, я знаю, що говорили про спорт, і спорт також допомагає, і є такі адаптивні види. Навіть бачила, що на Одещині гольф задіяли для військовослужбовців, і навіть люди, які є з ампутаціями, вже з протезами, вони також підключалися, там також благодійники. Знаєте, насправді багато що тримається на благодійниках, волонтерах, на людях, які бачать, що коли держава ще не готова, в силу якихось законодавчих моментів, в силу грошових якихось недостач, підключаються люди небайдужі і це роблять, так? Так, дуже багато і адаптивних видів спорту, які є такою самою ерготерапією та реабілітацією для людей з ампутаціями, з інвалідністю, з неможливістю ходити. Тобто ті, хто їздять на кріслах колісних, це і гольф, як ви сказали, це і баскетбол на візках, це і боча для... І навіть танці є, так? Є танці, є стрільба з лука, є дуже багато адаптивних видів спорту, які будуть допомагати людині не тільки фізично адаптуватися, але й соціально адаптуватися, щоб людина не сиділа сама собі вдома в своїх думках, а вона була соціально активною. Це дуже важливо для нас. І ми розуміємо, що так само повинні знаходитися і робочі місця для таких людей, які не можуть повернутися до роботи, яку вони виконували до того, як мобілізувалися до лав Збройних сил України або пішли там на контрактні установи.
Тобто ми розуміємо, що і родинна реабілітація, і дружня реабілітація, і психологічна, і фізична, і спортивна, все це повинно включатися наразі на максимум, тому що війна триває, ми вже маємо багато людей, які потребують такої допомоги, і ми ще не можемо навіть спрогнозувати, скільки матимуть таку потребу в цій реабілітації. Ми дуже дякуємо, що ви насправді на різних рівнях включаєтеся, не тільки допомагаєте, але і плануєте, як це буде взагалі в нашій державі. І я нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру ПРОМЕД, викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Дякуємо вам за все, що ви робите для українців, для наших захисників. І вже чекаю на нашу нову зустріч, бо тема реабілітації виявляється така цікава, що ми її вже відкриваємо не першу програму, і нам ще є про що говорити. Нашим глядачам я пропоную не залишати нас, а за декілька хвилин ми повернемося із новою темою і поговоримо про корисні подарунки для дітей до Дня Миколая.